і ЗСУ підтримати, і перезавантажитися, аби не вигоріти. Волонтерський пікнік влаштували в Боздоському парку. Запросили охочих, аби долучалися до доброї справи. Лишні руки не завадять. На цій локації плетуть сітки. Я розумію, що це принесе користь нашим хлопцям, тому стараюсь дуже. Майстер-клас проводить волонтерка Зоя. За час повномасштабної війни з понад півсотні однодумців сплели понад 14 тисяч квадратних метрів сітки. Тож ділиться досвідом. Основа – це повинна бути натягнута як струна, чітко, і по ниточкам ми починаємо проплітати. Тканина не повинна затягувати основу і не повинна хляпко висіти на основі. Стрічку засовуємо в кожну клітиночку. Як з'єднуємо? Одягли нову стрічку на стару, а вільний кінчик в стару. І так утворюється у нас таке плоске з'єднання, яке забирає дуже мало тканини і не створює зайвої ваги на сітку. І поїхали з ними. Саму сітку, тканину, всі підручні матеріали постачають благодійники або куплені за кошти спонсорів. Плетуть дружно, де можуть і хто коли може. Єдиного правильного варіанту не можу сказати навіть зараз. Я би внесла цю роботу у вид народної творчості. Так як вся Україна вміє вишивати, але вишивки бувають різної техніки, так і плетіння маскувальної сітки в кожної людини. Сила сітки в тому, що вона затягує. Виявляється, вона затягує. Коли сходиться гарна компанія, однодумців, патріотів, нам так приємно спілкуватися один з одним. Це така психологічна реабілітація, бо навіть ті переселенці, які приходять, вони біля сітки поплачуть, поговорять про всі свої проблеми. В спілкуванні ми один одного лікуємо. Це дуже хороша психотерапія, арт-терапія в роботі. Кипить робота і за столом у бесідці. Тут виготовляють складові для окопних свічок. Ріжуть картон і формують з них серединку для жестяної банки, яку заливають сумішю з воску, парафіну і стеарину, аби не коптило. Банічок з краником. Сюди влазить, якщо взяти, припустимо, по цих 2-літрових чайниках, тут десь 3 чайника влазить. Воно коли розплавиться, потім ми беремо, припустимо, там свічечку, прикладаємо з боку, і отак воно по колу заливається. Тільки от, що треба почекати, поки воно розтопиться. І оцей картон залишається як фітіль. Чи оцей. Чим менше картону, тим термін горіння набагато довший. Приказували військові, що де одна така баночка могла горіти і понад 9 годин. Вага такої свічки у середньому 400 грамів, а от користь значна, каже волонтерка Віолета Обривко, яка разом з колегами по цеху з 2014 року допомагає військовим. Вони раді, вони говорять, що ми їх тил, і вони на нас вже покладаються, сподіваються, вже знають, до кого звертатись за тим чи іншим, тому що поруч з тим, що ми збираємо донати на виготовлення саме окопних свічок, ми ще й закуповуємо компоненти і складаємо для хлопців такі от аптечки. Судячи з відгуків, то хлопці дуже задоволені, тому що тут є все. Для надання першої медичної допомоги всі матеріали, компоненти закуплені в надійних постачальників і українських також. Турнікети сертифіковані і навіть вкладаємо в кожну аптечку своєрідні такі обереги. Організували такий пікнік спільно кілька волонтерських організацій з Ужгорода та Мукачева, аби показати і розказати людям, чим щоденно займаються. Об'єдналися для того, щоб ще раз показати людям, наскільки важливо допомагати у час війни саме нашим воїнам. Це неабиякий захист, який потрібен, і волонтери насправді потребують допомоги. Як матеріальної, так і допомоги тими ж сітками, тією ж тканиною, бляшанками, ну і, звичайно, грошима. В кожного з присутніх тут є своя сторінка в соцмережі, де волонтери висвітлюють свою роботу, звітують про використані кошти, про використану благодійну допомогу. Тому я щиро прошу всіх, кому не байдуже, хто ще не втомився від війни, допомагати і долучатися до цієї допомоги.